Знаєте, дзеркалки, яким по 10-15 років, досі круто фільмують. Це ті самі камери, якими колись знімали весілля, кліпи і навіть кіно. І сьогодні вони дають картинку в рази кращу за будь-яку вебку чи міні-камеру. Дивіться, як я підключаю дзеркалку до комп'ютера і роблю картинку, як в кіно, ще й з простим ефективним освітленням. Твоя дзеркалка може більше. Відео, стрім. Добрий день, друзі! Хто вперше на каналі про фото-відео, мене звати Сергій Меркулов, веду фото-відео дайджест. А почну з новини. Привіт молоді 90-х, помашу вам рукою в екран. Телеканал MTV припиняє мовлення в Польщі, Великобританії, Німеччині та інших країнах Європи, оскільки його глядачі перейшли на наш з вами YouTube. Закриття каналів MTV Music, MTV 80-х, 90-х, Club MTV і так далі відбудуться 31 грудня. Що означає? Власники камер, встрибуйте в потяг Ютубу. Хто не вміє, вчиться. Перед силою Ютубу пасують телемагнати. У вас є перспективи. Відео про те, як замість веб-камери підключити до стріму звичайну відеокамеру чи фотоапарат, викликало у глядачів запитання. А що робити, коли в тебе, припустимо, не бездзеркалка на кшталт демократичної Panasonic GH3 2010 року, а звична дзеркальна камера? Добре, розберемося. Насамперед, нам важлива наявність HDMI виходу чи входу. Маючи HDMI, в тому числі міні-HDMI, ми можемо підключити камеру до карти захвату. Точаться про це суперечки на каналі. Про те, що таке карта захвату, дивіться за посиланням під випуском. І, здається, тут спливе плашечка. Далі пропоную так. Візьмемо найменш кіношні, бо це з автоматичними налаштуваннями камери. Вони вважаються не для серйозної зйомки відео, дзеркалки 2010 року. Nikon D7000 та Nikon D3100. І спробуємо організувати стрім ними. Nikon D3100 розчарувала. Почнемо з 3000 серії Nikon D3100. Робимо широкий кут, щоб я точно опинився в кадрі. Пробуємо фокусуватися. Фокус є, порядок. І підключаю Nikon до стріму. Але я бачу чорний екран. Лише чорний екран з якимись іерогліфами. Що не так? Треба, мабуть, увімкнути режим Live View. І от нарешті я з'явився. Ну що, прекрасне, чудове зображення. В камері непогана велика матриця. Світла навколо мене цілком достатньо. Я бачу, навіть ловить мене фокус. Це об'єктив 18-55. Все чудово працює. Здавалося б, Nikon D3100 цілком годиться для трансляції. Але раптом знову увімкнувся чорний екран. Стрім припинений. Друзі мої, варто пам'ятати, в камері Nikon D3100 режим Live View тримається лише 30 секунд. Так, ця камера цілком могла б вести стріми, але вона обмежена 30 секундами показу режиму Live View. Тому ця камера Nikon D3100 для стрімів, на жаль, не годиться. Про Nikon D7000. Але в нас з вами є ще Nikon D7000. Це важковаговик в нашому майбутньому стрімі. У Nikon D7000 всі шанси на успіх. По-перше, ця камера недорога.
Вона трапляється на фотобарахолках по 4 тисячі гривень, тобто менше $100. По-друге, до неї можна причепити будь-який об'єктив. Nikon D7000 любить не лише автофокусні, а й старі мануальні об'єктиви. З 20-доларовим Arsat або навіть об'єктивом Industar за 300-350 гривень вона чудово працюватиме. Ну, щодо Industar є аспекти, скажу далі. Nikon D7000 з'явився у 2010-му як флагманська камера для профі-ентузіастів. Я багато разів бачив цей кроп на весіллях з корпоративами. Ну, на те, що 7000-й розрахований і на відеозйомку, вказують такі ознаки. Окремий порт для виносного мікрофону, а значить звук буде чистим. Окремий вихід на навушники. Ось вони. Значить, можна моніторити з нього звук під час інтерв'ю. Він дає чесні 25 кадрів на секунду в Full HD, сучасному стандарті телемовлення країн Європейського Союзу, і видає бітрейт 24 мегабіти на секунду, стандарт багатьох відеокамер свого технологічного періоду. Утім, якщо порівняти його з Nikon D5500, камерою 2015 року, яка сьогодні продається набагато дорожче, то остання видає практично той самий 28 мегабітів на секунду бітрейт. 24 проти 28 мегабітів на секунду – несуттєва різниця. Щодо аудіо. Я не в захваті від звуку з Nikon D7000. Тут забагато високих частот, як на мій смак. Але для відеотрансляції нам достатньо підключити найпростіший шнуровий мікрофон, ось я в такий зараз пишуся, до комп'ютера і писати голос напряму в нього. Якість буде достойною. Дядько на вулиці розбиває, калашматить меблі. Бах-бах, трах-трах. Хазяйновита людина. Ранок в місті. Ого. Отак буває. Бабах. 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 Ні, ну все правильно. Не можна викидати гарні дошки. Всі кажемо такі, зміни клімату. А з чого вони починаються, ці зміни клімату? З того, що люди беруть і гарні дошки викидають. Або гарні камери, які начебто їм морально не вдалися, застаріли. З об'єктивом 50 мм 1,4 на викрутці. Що ж, перевіримо Nikon D7000 за різних світлових умов. Зверніть, будь ласка, увагу, на ньому полтос 50 мм 1,4, 50 мм на викрутці, що надає особливої гостроти нашому експерименту. Це навіть об'єктив не серії D, це та, яка не має позначки D. Це японський об'єктив. Ще японський об'єктив. Ну що, вмикаємо камеру і вмикаємо на ній режим Live View. Наскільки я пам'ятаю, фотоапарати дзеркальні Nikon абсолютно не годилися за відгуками користувачів, особливо маркетологів, для відеозйомки, і фокус, на відміну від Кенонів, аж ніяк не могли тримати. А якщо так? Ні-ні-ні. Ось таким чином. Значить, дуже цікаво. Один раз сфокусувався на викрутці, і ось тут тебе зловив фокус, і тут він тебе тримає. Який прикол, це досить зручно. У мене таке враження, що об'єктив намагається фокусуватися не лише по обличчю, а й по оку. Але це, звичайно, лише враження. Мені здається, ця камера годиться для відеозйомки, причому для досить
художньої зйомки відео. Точніше, об'єктив годиться для зйомки відео, а використовувати його треба як на перших беззеркалках Lumix, або як на кінокамерах Blackmagic. Сфокусувався і фільмуй сцену. Але на Ніконах з викруткою неабиякий бонус. Фокусуємося не вручну, а все-таки кнопкою спуску. І про пульт дистанційного керування не забуваємо, якщо треба фільмувати самих себе. Цікаво, чи здатний Nikon D7000 самостійно сфокусуватися на викрутці? Ні, не здатний. Я повинен все-таки натиснути на кнопку спуску. Але якщо я вийду з зони різкості, то автофокус за мною не піде. З цим об'єктивом доведеться фокусуватися вручну. На тій відстані, де я не можу дотягтися рукою. Ось тут мені б знадобився пульт дистанційного керування. Це було б правильно. Добре, що не продав Нікона D7000. Ми бачимо, що Nikon D7000 автоматично підбирає умови експозиції для стріму в режимі Live View. Досить цікаво. Мені здається, що камера дає досить високу деталізацію за гарних умов освітлення. В одному з попередніх випусків я сказав, що Nikon D7000 – це прообраз сучасних бездзеркальних камер. Це один з перших досить досконалих фото-відеокомбайнів. І зараз я знаходжу підтвердження цих слів. З гарною оптикою, з належним освітленням ця камера дає високий результат відеозйомки. Мені імпонує. Я дуже щиро здивований. Добре, що я не продав цю дзеркалку. На неї запросто можна писати інтерв'ю. Клас. Стрім з об'єктивом Industar 52 f3.5. А зараз, друзі, я виставив на Nikon D7000 немолодий об'єктив Industar 50-2 f3.5 з діафрагмою f4 для того, щоб таки втрапити в зону різкості. Мені здається, що Industar, незважаючи на свій вік і незважаючи на те, що під'єднаний до камери через найдешевшу китайську лінзу з перехідником, відпрацьовує непогано. Досить м'яко, досить чітко, досить різко. Непогано миє фон. Мені імпонує. Мушу вам сказати, що для стріму Nikon D7000 з об'єктивом Industar 50-2 f3.5 однозначно здатний послужити. Чудове поєднання. За денного освітлення, от зараз 16 година 35 хвилин. За денного освітлення, навіть якщо підняти ISO, може бути. Мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика. Гарна якість. Задіємо штучне освітлення, кітовий об'єктив 18-105 мм. Ранній, дуже ранній ранок. Ще вдосвіта сонце не витикалося над горизонтом. От, будь ласка, при паразитарному освітленні маленької блим-блим лампочки за моєю спиною пишуся на Nikon D7000 з кітовим об'єктивом 18-105 мм, діафрагма 4,5, фокусна відстань
дорівнює еквіваленту 50 мм Full Frame. Зараз я увімкну ось цей прилад LED-освітлення і спробую себе ним підсвітити. Давайте разом подивимося на якість цього відео, чи достатня вона. Ну от виблискує отут у мене трохи. А так, якби була чуприна, то було б і непогано. Гаразд. Тепер спробуємо встановити софтбокс 70 на 50 см. Софтбокс 50 на 70 Nikon D7000 автофокусний об'єктив 18-105 мм. Тепер для нас працює софтбокс 50 на 70 см. Можемо його трошечки посунути ось таким чином, щоб світлом виділявся я, але не виділявся задній план. Ну що ж, начебто непогано. Давайте зробимо маленьку підсвіточку ледкою з лівого боку, точніше з правого боку. Дивлюсь в один бік і орієнтуюся інакше. Заповнимо світлом і цей бік. Може бути, вже начебто непогано. Дозвольте розповісти вам про об'єктив Industar 50 мм 3,5. Оскільки не маю для нього спеціального футлярчика, то тримаю його в коробочці ось такий. Це абсолютно крихітний, маленький, зграбний об'єктивчик, яким дуже зручно фокусуватися. Ось так. Глибину різкості створив і кільце для фокусування. Все під рукою, все поруч. На Nikon я одягаю його через недороге китайське кільце зі скельцем, яке колись придбав за 50 гривень. Дешевшого просто не було. Працює на кропі він дуже непогано. Так, зараз я наведу аргументи тих, кому не подобаються наші вітчизняні об'єктиви Industar. А я їх відрами купував, радянське лайно, за 100 гривень відро, хлам. Скінчились аргументи? Я їх перебрав відро, знайшов тільки 2 годних. Дуже велика різниця в якості. Що ще? Дякую. Я скрізь можу його взяти з собою, він маленький, невагомий. В будь-яку подорож, будь-яку пригоду, оскільки він справді недорогий, то його не так шкода, як рівнозначні китайські об'єктиви. Але відпрацьовує він на всі 100%. Він молодець. Я вважаю, що це просто одна з перлинок в моїй колекції об'єктивів. А що змінить підсвітка фону? Давайте спробуємо підсвіточку. От єдине, що мені не подобається, оця тінь від крісла. Десь отак було б краще. Ну тільки треба стійку ставити за спину. Або ліпити собі його на гачка десь отак. Не будемо зараз так заморочуватися. Може бути, так? Чи добре працює автофокус кітового об'єктива 18-105 в режимі стріму?
Сонця ще немає, але щось там світло витикається над лінією горизонта. А зараз, друзі мої, я спробую увімкнути автофокус на об'єктиви 18-105 мм, аби ми разом подивилися, чи ловить мене в стрімі автофокус. Трохи відсунуся. Ще відсунуся. Збоку на бік пересунуся. Наближуся. Ще наближуся. У кожного об'єктива є МДФ – мінімальна дистанція фокусування. Якщо ми виходимо з цієї мінімальної дистанції фокусування, тобто занадто наближаємося до об'єктиву, то автофокус губиться, втрачається. Це ви можете побачити, коли подивитеся на значок фокусування, він робиться червоним. Таким чином камера показує, вона втратила автофокус. Вимкнемо освітлення фону. Зробимо ось таким чином. Отже, друзі мої, нагадаю, ліворуч від мене підсвітка 50 на 70 см софтбокс подвійної щільності тканина, і з іншого боку від мене LED-світильничок. Здається, так буде найкраще. Я вимкнув те світло, що було позаду, і тепер ми позбулися паразитарних засвіток. І таким чином я краще відділений світлом від фону. Можна так. Ну що ж, справу зроблено. Сміливо можна пити свій перший ранковий чай, чого і вам зичу. Терпкий, зелений, добрий. Надзвичайно позитивно впливає на голосові можливості, одразу на низи пробило. Запис звуку на вбудований мікрофон Nikon D7000 після невеликої корекції. От цікаво. Маленька країна, острівна, з не найкращими природними і погодними умовами, яку постійно трясуть землетруси, де зима така сувора, що снігу може нападати на 2 метри, так що доводиться людям відкопуватися, де, от що ми знаємо про Японію, нам здається, що це високотехнологічна країна, але досить часто люди там всю зиму можуть жити без парового опалення, як ми звикли, а гріються від крихітної керосинової чи електричної міні-грубки. І при цьому всьому вона надзвичайно сильно постраждала від ядерного бомбардування, від Другої світової війни. І як вона зуміла так відновитися, що практично все, що людство сьогодні має в галузях фото і відеозйомки, саме завдяки країні Японія. Дива та й годі. Дякую спонсорам каналу. А зараз хочу побажати вам добра.
і подякувати спонсорам випуску. Як бачите, ваші донати йдуть на благо української фотографії та відеозйомки і допомагають відвідувачам каналу навчатися нового та корисного. Приєднуйтеся, друзі! Спонсор каналу – це недорого, від чашечки чаю чи кави. До зустрічі!